До Миколаєва на чергову ротацію повернулися близько 200 військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної бригади. В зоні АТО десантники перебували від грудня. Під Донецьком вони боронили рубежі нашої країни від російського агресора на позиціях, вояків замінили бойові побратими. Під контрольно-пропускним пунктом військової частини небагатолюдно. З метою безпеки приїзд десантників та точний час повернення не афішували. Три місяці на передовій під прицілом ворогів та постійне перебування у бліндажах. Вояки радіють поверненню додому, як діти. Ми з бойовими побратимами честь виконуємо свій бойовий обов'язок. В зоні АТО ось повернулися, зараз їдемо у відпустку, щоб поздоровити наших мам та дівчат з 8 березня, а потім знову повернемося і будемо служити. Серед тих, хто повернувся, і 55-річний Сергій Войнаровський із Запоріжжя. Минулому служив в артилерії. Коли почалися бойові дії на Сході, не зміг всидіти вдома та знову став до війська. Задачі всякі виконуємо. Дух, бойовий дух у наших хлопців. Ну що, що йому сказати? У нас все нормально. У нас ребята хороші, тим більше. У нас ще ж підтримка йде. Що хто служив в різних військах, а зараз попав в ВДВ. І у нас є відношення. К службі друге відношення. Серйозніше вже стало. Які конкретні бойові задачі виконували на Сході, не кажуть. В той же час дякують українцям за підтримку та віру, яка там так необхідна. Військовослужбовці перевернулися, це як офіцери, військовослужбовці за контрактом, військовослужбовці, які прибули, які по мобілізації. У нас різниці в цьому немає. Це одне ціле, це солдати народу України, це солдати з великої букви, які, не жаліючи себе, захищаючи нашу державу Україну. Попереду на військовослужбовців чекає 20-денна відпустка. По тому вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини.